5 травня – 71-й день повномасштабної війни з Росією. Планам рашистів збутися не судилося, бо ми зайняли оборону на всіх фронтах. Зокрема, на інформаційному. Її тримаємо й досі марафоном на 33-му каналі. Єдині до перемоги. Аби ви володіли найоперативнішою інформацією, наші журналісти виходять в прямий ефір зі свіжими новинами. Тільки перевірені факти, зйомки з місця подій та ситуації з перших вуст. А для вас в студії працює Ольга Марцинко. Не на білому коні, а в автозаку. У СБУ повідомили про затримання проросійського блогера Анатолія Шарія. Його ще минулого року оголосили у розшук. Та всі добре знали, де він перебуває – на Піренеях. Тож і спіймали чоловіка в Іспанії, де він переховувався багато років. Ось що розповіли у Службі безпеки. Це затримання – чергове свідчення того, що кожен зрадник України рано чи пізно отримає заслужене покарання. І це є невідворотним. Нагадаємо, що українська спецслужба підозрює Анатолія Шарія у вчиненні злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», а також стаття 161 «Порушення рівноправності громадян, залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». Докази слідства підтверджені низкою експертних досліджень, які встановили, що в інтерв'ю та виступах Шарія наявні факти його підривної діяльності проти України. Минулого року йому було оголошено про підозру. Продовжуються всі необхідні слідчі оперативні заходи для того, щоб ця особа відповіла за свої дії перед законом. Тепер на нього чекає екстрадиція. Джерела у правоохоронних органах повідомляють, це може відбутися за півмісяця-місяць. Нині ж стверджують російські ЗМІ, іспанська поліція Шарія відпустила додому під підписку про невиїзд. Чому для українського суспільства настільки важливе затримання, а особливо суд над цим блогером, говоримо із народним депутатом України Олексієм Гончаренком. Алло? Пане Олексій, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що ви долучилися до нашого всеукраїнського марафону. Скажіть, будь ласка, ось 24 лютого пан Анатолій Шарій написав «Скоро буду». От чого він так затримався? Це хороше питання, але ми чекали на нього. Як бачите, що ми такі його побачимо. І нарешті Анатолій Шарій повернеться додому. Він дуже хотів, але щось якось загубився там. Але іспанська поліція допомогла його знайти. І будемо раді його побачити в Україні і попитати його по багатьох речах. І саме головне, як він працює на ворога в інформаційній сфері, і скільки йому за це платили, і хто, і як. Тож багато цікавого попереду. Я дуже радий тому, що нарешті правосуддя починає підходити і до Анатолія Шарія. Олексій, будь ласка, нагадайте нашим телеглядачам, у чому полягає зрада цього пропагандиста? Ну, це людина, яка роками займалася антиукраїнською пропагандою на високому організаційному, я б сказав, рівні, тому що там величезні кошти вкладалися в розкрутку його ресурсів, його самого. Він сам, який спочатку отримував статус біженця в Литві, а потім якимось чином цей біженець купив собі віллу на узбережжі Середземного моря в Каталонії за декілька мільйонів євро. І далі вже промував мізки мільйонам людей звідти. Я з того часу докладався до того, щоб його позбавити статусу біженця в Литві. Це вдалося. І це важливо, бо без цього зараз те, що його там затримали, хоча зараз його відпустили на підписку про невиїзд, але я думаю, що процес повернення додому Анатолія почався. Ну, звичайно ж, це було б неможливо, якщо б він мав якийсь статус. Так, ми його тут в лапках чекаємо. Скажіть, будь ласка, ми ось його це... до нього дуже чекаємо. 100%. Це вже, власне, друге після Медведчука таке бажане для всіх українців затримання. На вашу думку, хто наступний і як дістати Києву? Ну от, да, ви одразу самі відповіли. Так. Ну, з Москви важко. З Москви важко, поки що. Поки що. З крейсера Москва ми вже можемо щось витягати, а от ще з міста Москва ще не можемо. Але прийде день і зможемо. Я впевнений, що всі зрадники
будуть покарані і до всіх прийде покарання. Я вам дуже вдячна за інформацію. Спасибі велике, дякую. Дякую ще вам. Раз. Гарного і мирного неба над головою. До зустрічі. До побачення. До побачення. А ми продовжуємо наш інформаційний випуск у прямому ефірі. У держзрадників родичі люди теж не бідні. ДБР провело низку обшуків за 6 адресами у близьких Козака та Медведчука. Вони – фігуранти кримінального провадження за підозру у зловживанні владою та порушенні правил охорони або використання надр та легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Йдеться про незаконний видобуток піску на 2 кар'єрах Львівщини. У цих людей виявили понад 40 мільйонів гривень на рахунках у банках і багато дороговартісного майна. Тепер на нього наклали арешт. За ініціативи ДБР суд наклав арешт на корпоративні права та рахунки суб'єктів господарювання, що належать родичам народних депутатів України Віктора Медведчука та Тараса Козака. На заарештованих рахунках знаходилось понад 40 мільйонів гривень. ДБР продовжує роботу щодо виявлення незаконно набутого майна Віктора Медведчука, Тараса Козака та їх родичів. У середу працівники теруправління ДБР Львова провели чергові обшуки на об'єктах, пов'язаних з родинами депутатів. Слідчі дії відбувалися за 6 адресами, одна з них на Київщині, решта на території Львівської області. Ситуація в Маріуполі залишається вкрай критичною. Напередодні російські війська прорвалися на територію Азовсталі, у підземеллях якого залишаються українські захисники та цивільні люди. Там тривають запеклі бої. Найкраща ситуація і поза межами заводу. З'явилася інформація про те, що окупанти готують у місті парад до 9 травня, а в якості масовки планують використовувати силоміць вивезених у фільтраційні табори чоловіків із Донецької області, яких нині тримають в нелюдських умовах. Більше про ситуацію в окупованому місті Герої розкаже Ірина Тарадай. Декілька годин здавались вічністю. Напередодні увечері з'явилась інформація про те, що російські війська в Маріуполі прорвались на територію Азовсталі, у підземеллях якого залишаються солдати та мирне населення. А наші захисники більше не виходять на зв'язок. Затамувавши подих, чи не уся Україна завмерла в очікуванні? І ось уже за деякий час командир полку Азов підтвердив, ситуація украй складна, однак військові тримають оборону. Йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника. Я дякую всьому світу за колосальну підтримку гарнізону Маріуполь. Наші солдати на це заслуговують. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону. Прорватись на територію Азовсталі росіянам допомогла інформація від зрадника. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. За його словами, колишній працівник заводу показав російським військовим таємні підземні ходи. У Росії уже навіть хотіли святкувати маленьку перемогу. Для цього у місто навіть приїхав головний пропагандист Соловйов. Чому обіцяли? Що вже вчора територія Азовсталі буде штурмована російськими покидьками, і він зможе засняти перемогу, так звану, значить, російських негідників над українськими захисниками. Вчора це не сталося. Наші захисники продовжують боронити територію Азовсталі. Цей подвиг, який не бачений в світі героїзму та мужності, назавжди піде у підручники. Однак так просто здаватись наші захисники не збираються. Навіть під вибухи та обстріли в підземеллях Азовсталі цієї ночі лунали українські пісні. Україна, мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш бандера, Україна, мати. Складною ситуація залишається й поза межами Азовсталі. За інформацією української розвідки, нині в Маріуполі окупанти готуються до параду на 9 травня. Задля цього планують перевдягнути в однострій ЗСУ 2000 цивільних, яких наразі тримають в нелюдських умовах у фільтраційному таборі. Запах тут хуже, ніж в туалеті, тому що тут знаходяться больні і інваліди. І знаходилися вони тут, коли ми приїхали. 14-го числа лежали. Представте, коли було дуже холодно ще тоді. А це вкотре показує, наскільки цинічний руський мір. Ірина Тарадай, новини, 33-й канал.
Ситуація на фронтах залишається стабільною. Британська розвідка виділила 7 напрямків, за якими намагаються наступати окупанти. Харківський, Ізюмський, Северодонецький, Попаснянський, Донецький, Запорізький, Херсонський, ба більше. Там виміряли протяжність кожного вектора і кількість батальйонів тактичних груп росіян, які створюють загрозу. І дійшли висновку – тільки на 2-3 достатньо сил для атак. Це район Попасної та Ізюму. Ще на 3 у них навіть оборона недостатня – біля Харкова та Херсона. Про це і не тільки говоримо з військовим експертом Сергієм Шабовтою. Що таке в нас за звуком? Алло, вітаю, пане. Вітаю, пане Сергій, дякую, що ви доєдналися до нашого марафону. Скажіть, будь ласка, в першу чергу, ось ми говорили тільки що про розрахунки, як взагалі вдалося здійснювати ці розрахунки, за яким вони методом здійснюються і наскільки вони точні? Я раз ще прошу, я не дуже добре чув ваше запитання, і от здається, що я трошки підняв звук. Повторіть ваше запитання. Ми говоримо про те, що британська розвідка зробила розрахунки про кількість сил окупантів. Скажіть, будь ласка, наскільки ці розрахунки точні, за якою методологією створювалися, і наскільки вони можуть вплинути на хід війни? Ну, ви маєте зрозуміти, що, по-перше, я почну з того, ми, здається, в попередньому ефірі колись обговорювали те, що висока ефективність дій наших Збройних сил, вона в значній мірі обумовлена саме неймовірно високою фаховістю розвідданих, якістю їх, які нам надають Великобританія і Сполучені Штати Америки. Ви маєте зрозуміти, що методика зводиться до того, що оцінюються тактичні задачі, особливості тої чи іншої місцевості, колони, коли вони ще в стадії переміщення і формування певних силових підрозділів. От все це дає можливість фахівцям чітко вибудовувати і бачити, і аналізувати, і робити висновки відносно того, скільки тих чи інших тактичних підрозділів знаходиться в тому чи іншому регіоні. Розвідники високого рівня, вони взагалі стратегічно дивляться на ситуацію. І вже від цієї стратегічної картинки вони вибудовують оці ці гірлянди, які стосуються конкретних підрозділів і їх можливих задач. Скажіть, будь ласка, ось на Ізюмському і Харківському напрямках ЗСУ перейшло у контрнаступ. Наскільки це може вплинути на хід війни? Ну, я хотів би сказати, що сама ситуація на Сході, на його різноманітних участках, вона неймовірно складна. І треба розуміти, що цей контрнаступ – це відносно, скажімо, локальний участок фронту відносно всієї його довжини. І в значній мірі це, по-перше, для нас самих, для Збройних сил, для українських людей, для нас, українців, це моральне відчуття того, що ми вже можемо робити контрнаступи. Я думаю, що насправді називається абсолютно конкретний участок, і, дай Боже, наші військові побачили можливість там за рахунок огневої міці зробити певну перевагу і хоч трохи здвинутись вперед в бок наших кордонів. Тому я думаю, що сам цей факт, він буде пов'язаний із подальшими діями. Тобто так ж не буде абсурдно, що тут ми от тут контрнаступ, а там з боку зліва справа нас б'ють. Тому треба це сприймати дуже як локальне рішення військових, але те, що вони побачили можливість так зробити, це свідчить про те, що потихеньку дійсно формується більш така широка і потужна стратегія, яка потихеньку буде вже включати в себе саме ці контрнаступи. Бо ми так чекали всі на те слово, правда, навіть люди цивільні, але знають, що це таке. Так. 100%. Вже всі багато знаємо про війну. Більше, ніж хотілося б насправді. Скажіть, будь ласка, ось наше спільне біль – це Азовсталь, ситуація патова. Скажіть, будь ласка, яка доля взагалі може чекати на наших захисників? Ви маєте на увазі Маріуполь, наскільки я розумію? Ну, так, Азовсталь, Маріуполь. Да.
Ну, я хочу сказати, що насправді доля у них неймовірно складна і вона насправді трагічна, оскільки вони абсолютно оточені. Більш того, на жаль, нашим контррозвідникам вже кілька тижнів було відомо, що один із заступників, колишніх заступників генерального директора Азовсталі, він нашим ворогам практично здав інформацію, яка стосується особливості підземних фортифікацій, наявності запасних виходів тощо. Це в значній мірі, скажімо, унеможливило використання якихось тайних ходів, оскільки вони, на жаль, відомі, і захисники, навпаки, мали це враховувати, вистроюючи свої внутрішні комунікації. Тому хлопці насправді знаходяться в надтяжкому стані, їм нема звідки вже підпитувати себе, скажімо, якимось додатковим арсеналом. Ну, я думаю, з іншого боку, що там сформований був достатньо потужний запас зброї і боєприпасів до неї. Але головна міць не в зброї, головна міць в неймовірній стійкості людей, їх патріотичного, я би сказав, фанатичного відношення до своєї задачі, до останнього подуху захищати свою державу. Мені, як людині військовій, і знаючи, що таке, коли ти знаходишся в оточенні і уявляєш, що в тебе практично немає перспектив надійно себе захистити, ну, в цей час думки про те, що ти там не вічно, вони десь відходять дуже далеко. Ти стоїш на передньому краї, і ти розумієш, що позаду тебе вся твоя держава, всі твої близькі. І саме ці думки наших хлопців зараз підтримують. До 9 травня триває ескалація. Взагалі росіянам потрібна хоч якась перемога. Скажіть, будь ласка, що вони можуть формально за неї видати? То ви знаєте, існує неймовірна кількість думок різних експертів, хоча всі сходяться в головному. Що ця мерзота, я маю на увазі Путіна, він обов'язково захоче перетворити свято. Свято, яке він, до речі, споплюжив, він знищив взагалі от в нашому розумінні цей день як свято, оскільки він вбиває і вбив. Саме головне, на чому, до речі, колись вибудовувалась перемога, бо вона була спільною. Саме цю спільність Путін зі своїми загарбниками, вони зруйнували абсолютно, навіть як міф, як світлу якусь історію. І зараз вони, звичайно, будуть намагатись все ж таки щось підтягнути під цю дату, щоб... але всі сходяться в думках, що все з одного боку це має бути щось, якась показова заява в першу чергу. І це не стосується мобілізації, бо всі розуміють, що мобілізація всієї держави, повна мобілізація, це нереально для Росії. Вони тільки сорому зазнають через стан самої держави, через стан самого суспільства. Питання в іншому, що можливо, як одна із часток впливу, в тому числі і на ідеологію російського суспільства, можливо, така мобілізація буде прив'язана лише до прикордонних територій, тобто до тих територій, які прилягають безпосередньо до України. А з іншого боку, ми маємо все ж таки опасатись самих невірогідних подій, можливо, стрільба масова з використанням ракетної зброї. Ми бачимо певні заяви навіть деяких керманичів регіонів, які про це попереджують населення з проханням як мінімум та протягом 7, 8, 9 травня уникати якихось дуже масових скопичень людей, краще десь пересидіти в масштабах сім'ї, десь в захищеному стані знаходитись, але розуміти, що саму потенційну загрозу, на жаль, на дні от перед 9 травня останній і саме 9 травня вони собі несуть певну загрозу. Ну от така, знаєте, містичний вплив на мозок цих дурнів, які, значить, готуються до параду при всьому тому, переодягають діточок, починають абсолютно вже, так сказати, зрозуміло для нас, фальшиві свої сльози виливати з приводу ветеранів. Вони згнібили пам'ять цих ветеранів. Я не представляю собі навіть, як себе відчувають та невелика кількість людей, які ще живі на сьогоднішній день, от ветерани дійсно
Другої світової. Як вони все кошмар цей сприймають? 100% погоджуюся. Скажіть, будь ласка, неспокійно не тільки на території нашої держави, а й на території, на територіях прикордонних, так, з Україною, саме на території Росії лунають вибухи. От що це, на вашу думку, співпадіння чи, можливо, робота спецслужб або партизанів навіть? Ви знаєте, мені довелось пару днів тому спілкуватися з французькими журналістами. І я дав певний коментар з цього приводу. Ну, ми знаємо, з одного боку, офіційну, скажімо, позицію нашої держави і устами президента Зеленського було заявлено, що він не знає таких випадків з точки зору їх організації з боку військових, силових відомств України. Але насправді ми розуміємо, що коли війна, передбачити всі рухи, всі ініціативи, які можуть бути від досвідчених і професійно підготовлених громадян, в тому числі і тих, які можуть знаходитись на території самої Росії, з точки зору несприйняття такої агресивної політики Росії, вони можуть проявлятись в партизанських діях. Досвіду накопичено українців чимало. Скажімо, характери мужні і дуже такі, знаєте, рішучі. Тому я думаю, що навіть той досвід в певній мірі партизанської тактики, яку використовують в деяких місцях наші військові, так само вони полюють, використовуючи цей термін, можемо сміливо його називати. То чому би ні? І останнє, я хочу сказати, що, знаєте, зараз проблем взагалі у росіян дуже багато. У них розвал там, в тому числі і їх оборонпрому, там з'являється багато чого. І їм десь вигідно закривати або правду про те, що відбувається, або її маскувати про те, що все це тільки українці роблять. То їх проблеми так само. 100%. Я вам дуже вдячна за вашу експертну думку. Дякую, що доєдналися до нашого всеукраїнського марафону. Мирного неба над головою. І сподіваюся, ще не один раз побачимося. До зустрічі. А ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Міст, школа та житлові будинки. Чергові крилаті ракети рашистів поцілили в наші міста. У Краматорську пошкоджені 9 будинків та освітній заклад. 25 осіб травмовані. Є потерпілі від бомбардувань на Миколаївщині. У Дніпрі влучили в залізничну переправу. Через це виникла затримка потягів. А під Черкасами ППО збила 2 керовані снаряди. Усі деталі вже за мить. Рашисти знову активізувалися в повітрі. Крилатими ракетами бомбардують наші міста. 4 травня випустили 8. 2 в Дніпропетровську область. 1 збила наше ППО. Інша влучила у залізничний міст в обласному центрі. Рух потягів тимчасово призупинили. Через це виникли багатогодинні затримки. На щастя, ніхто не постраждав. Друга ракета влучила по залізничній інфраструктурі. На жаль, руйнування є. Це колії, адміністративний корпус і контактні мережі. Рух потягів наразі зупинено. Постраждалих внаслідок обох випадків немає. Найбільше дісталося Краматорську. Загарбники поцілили в школу, 9 житлових будинків та декілька об'єктів цивільної інфраструктури. Ворожа ракета пошкодила завод «Енергомашспецсталь». Загалом 25 осіб отримали травми. 6 надають допомогу в лікарні. Хто так, як то так? Воронка. Було влучання неподалік Кіровоградської області. Ніхто не постраждав. Поблизу Черкас наша ППО збила 2 ракети. Ще одну – над Сумщиною. 4-ту – в Запорізькому напрямку, а також в Броварському районі, що на Київщині. Уламки крилатої впали на поле. Виникла пожежа. Миколаївщину, в тому числі й обласний центр, всю ніч бомбардували. Є травмовані, на щастя, без загиблих. Як зазначив голова військової адміністрації Віталій Кім, рашисти активізувалися саме перед 9 травня. Сьогодні всю ніч там бомбили, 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 бомбили. Як-то плотніє, уплотняється к 9 мая, к Дню позору Росії, наша бомбежка. Жертв нет, есть чуть-чуть легкоранених, много ущерба матеріального, ну, це ми переживемо, как бы, головне, що нет жертв, і слава Богу. А вже сьогодні під ракетним обстрілом опинилася Лозівська громада, що на Харківщині. Деталей не розголошують. Тому що Лозівську територіальну громаду підвергли ракетному нападу. Зараз
з'ясовуємо всі обставини даного інциденту. Юлія Васильєва, новини, 33 канал. Ракети, емоції – головні чинники ажіотажу на заправках країни. Андрій Герус, голова парламентського комітету з енергетики, озвучив причини дефіциту з пальним. Це руйнування Кременчуцького НПЗ, 15 баз по всій країні, зміни постачальників для наших АЗС та проблеми з логістикою із ЄС. І не останній за вагою фактор – паніка. Водії фактично собі створили брак ресурсу. Створився певний ажіотаж як психологічний фактор, тому що, в принципі, кількість палива, яке в нас було 3 тижні тому, і кількість палива, яке є сьогодні, воно не змінилося. Змінилася просто кількість автомобілістів, які хочуть заправитися, і кількість споживачів, які хочуть негайно купити цей бензин, навіть про запас. Тому що, очевидно, що є якесь побоювання, що, можливо, буде ситуація ще гірша. Тому цей от фактор, він також спричинив ці черги, тому що автомобілі їздять, запаляються по 10 літрів на декількох різних АЗС, лише би заправитися цим бензином. На мою думку, це трошки така емоційна поведінка, вона нераціональна, тому що погіршення ситуації в нас не буде. У нас десь ще, можливо, протягом тижня буде така трохи напружена ситуація, і з середини травня очікується покращення, тому що йде ресурс, який законтрактований, і який на сьогоднішній день вже транспортується в Україну. Тому очікується, що з середини травня і в другій половині травня буде покращуватися ситуація. Українська економіка під час війни стрімко падає вниз. Міжнародний валютний фонд спрогнозував падіння ВВП на 35%, а Світовий банк говорить про 45%. Однак екс-міністр економіки Тимофій Милованов запевняє, нині стан справ у цій галузі варто оцінювати не за такими показниками, як валовий внутрішній продукт, а за тим, наскільки людей має роботу, наскільки компанії адаптувалися під нові виклики, що перед ними виникають. Та заспокоює, наша економіка все витримає. Третина компаній призупинилася, намагається відкритися. Десь 3-5% компаній вважають, що вони вже не зможуть відкритися. В той же час приблизно 6% підприємців, людей, сказали, що вони запустили новий бізнес. Тобто воно так, воно одне на одне виходить. Третина компаній вже відновилася і платять ті самі зарплати або мають той рівень замовлень, який раніше. І ще третина компаній мають більше 50% зарплати зумовлень. Тобто, в цілому 2/3 економіки працюють або наполовину, або повністю, а третина є проблеми. Якщо ми візьмемо маленькі сітки або великі сітки продажу продуктів, деякі закриваються, а деякі навпаки розвиваються, такі як АТБ чи Сільпо, ми бачимо, що вони працюють під час війни, вони змінили свій асортимент і дуже його, знаєте, спростили. От таких лакшері, модні товари, їх стало набагато менше, але є базові товари, їх набагато більше, вони постійно є, які потрібні. І ми бачимо, що перші 6 тижнів був шок. Наприклад, воду не можна було знайти, бутилі по 5 літрів або навіть по 2, це їх зразу розбирали. Зараз заходити в АТБ, навіть в районах близьких при фронтовій зоні, там є вода. І це просто як приклад. Навіть в Києві зараз є веганський сир. Тобто рітейл, він відновився. Спрощено, якщо дуже, були 6-7 тижнів, коли був великий шок, компанії адаптувалися або збанкрутували. Війна роботі не завада. Спочатку повномасштабного наступу Росії IT-галузь стала однією з небагатьох, яка залишилася на плаву. Багато програмістів переїхали на Західну Україну, у більш безпечні регіони. Деякі з них навіть працювали в бомбосховищах, а отже сплачували податки. Ця сфера із бюджетонаповнювальних. Лише фахівці з Хмельниччини за 2021 сплатили 212 мільйонів гривень. Як працюють айтівці в умовах війни та що для них змінилося, розкажуть наші журналісти. Продовжують працювати в умовах війни. IT-фахівці – одні з небагатьох, які безперебійно виконують свою роботу навіть під обстрілами. Таким чином ця галузь може стати рятівним кругом для нашої економіки. У 2021 році IT-індустрія принесла Україні майже 7 мільярдів доларів експортної виручки. Це 4% ВВП. За результатами 2021 року IT входило у п'ятірку експортних галузей з виручкою понад 6,8 мільярда доларів. Тобто для порівняння газотранспортна система за 2021 рік нам дала в 2 рази менше виручку. Так?
І прогноз такий, що 90% від результату 2021 року ми можемо зробити у 2022 році, не дивлячись на ці всі події. На початок 2022-го на Хмельниччині налічували понад 3,5 тисячі IT-фахівців. За минулий рік вони сплатили податків на 212 мільйонів гривень. Зараз їх у регіоні значно більше, бо через російські обстріли і бомбардування багато фахівців зі Сходу переїхало на Захід. Тобто тут немає яких таких фізичних факторів, які заважають. Тому в IT є попит на нових фахівців. IT не скорочувала, IT продовжують виплачувати зарплати. Одним із тих, хто переїхав до Хмельницького, став Дмитро. Він родом із Маріуполя. Каже, працював навіть під обстрілами. Декілька днів вибирався із того пекла. Спочатку приїхав на Прикарпаття, та все житло знайшов у місті над Бугом. Каже, робота в такий складний час вкрай важлива. У нас є 5% податків, які я плачу як ФОП, тому що я не працюю у компанії, я працюю на компанію. Ось та є єдиний податок 22%, мабуть, від мінімального заробітка в Україні, це 1500 гривень десь так. В Україні є така можливість не платити податки ФОПам, але ми не користуємося цим, тому що всі мають щось робити на своєму місці. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, новини, 33 канал. Гуманітарна допомога на схід та переїзд ще одного вишу. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації підсумував результати роботи за минулу добу. Завдяки силам ППО ніч і день минули спокійно, тож область змогла попрацювати для фронту. Відправили майже тонну гуманітарки бійцям на Харківщину, а з Херсона чекають на переїзд вишу. Його розмістять у Хмельницькому національному університеті. Крім того, нагадав аграріям правила використання дронів. Для них потрібен дозвіл. На Хмельниччину також переїхав ще один вищий навчальний заклад – це Херсонський національний технічний університет. Приміщення для колективу виділить Хмельницький національний університет. Також хочу звернутися до аграріїв. Перш за все, велика подяка за ту підтримку, яку ви робите постійно, теж допомагаєте і автомобілями, і продуктами харчування, і всі. Але теж для інформації, пам'ятайте, що зараз ті безпілотники, дрони, якими раніше користалися наші аграрії, раніше до 20 кілограм, такі безпілотники, їм не потрібно було отримувати дозвіл. Зараз під час військового стану ця ситуація змінилася. Вам потрібно отримати такий дозвіл, з цим немає проблем, ви звертаєтесь до районної військової адміністрації свого району, говорите, який день, коли це буде відбуватися. Далі попереджається Служба безпеки, обласна військова адміністрація, і ви можете працювати. Складнощів жодних з цим я не бачу, прошу просто пам'ятати, що це необхідно зробити. 30 квітня Хмельницький район отримав нового керівника. Анатолій Катеринчук очолив Хмельницьку райдержадміністрацію. Одну з трьох в області. Наказ про призначення підписав президент України Володимир Зеленський. Досвід подібної роботи у хмельничанина чималий. Досі він керував Шепетівським районом. Там, зокрема, боровся із незаконним видобутком піску. Про результати роботи на колишній посаді і про плани на новій говоримо із паном Анатолієм. Вітаю вас. Вітаю. Слава Україні. Вітаю і доброго дня із новою посадою. Розкажіть, будь ласка, як завершилися ваші обвали на браконьєрів на Шепетівщині? Насправді я би не назвав, що це обвали. Це щоденна робота була адміністрації, адже адміністрація націлена на те, щоб основна функція наша спрямована на те, щоб на території відповідного району відбувалася, дотримувались закони, Конституція України і права людини. Тому так сталося, що ознайомлюючись з районом в перші дні своєї роботи, спілкуючись з людьми, отримав інформацію, що незаконно видобувається пісок, не сплачуються надра, незаконно видобуваються, не сплачуються податки і так далі. Тому були проведені відповідні роботи, зафіксоване дане порушення. На сьогоднішній день слідство ведеться, десь, звичайно,
у зв'язку з воєнним станом, який у нас є в державі, значить, не зовсім виходить швидко працювати відповідним органам, але процеси відбуваються. Відбувається сьогодні воно на даному етапі. Значить, проходять експертизи різного характеру, тому що ми знаємо, що там і лісові насадження були знищені в великій кількості, там і родючий шар ґрунту був знятий з відповідних дозволів. Тому велика кількість експертиз потрібно, щоб відбулося. Розкажіть, будь ласка, ось ваше призначення припало на воєнний час. Які задачі перед вами поставлені в першу чергу? Ну, завдання, так як я вже говорив, завдання в нас залишаються, крім тих, які були. У нас обов'язково ще я, як голова адміністрації, на сьогоднішній день обласні і районні адміністрації набули статусу, відповідно, і голови набули статусу військових адміністрацій. Відповідно, голови на сьогоднішній день ми являємося також, маємо статус начальників військових адміністрацій. І основним завданням начальника військової адміністрації є територіальна оборона, забезпечення оборони відповідного району. Тому працювали як і у Шепетівському районі в даному напрямку. І починаємо працювати в даному напрямку і в Хмельницькому районі. Розкажіть, будь ласка, що от, дайте відповідь на таке запитання щодо переселенців. Чи ви вже його вивчали, власне? Наша Хмельниччина – спокійний регіон, тут дуже багато приїжджих, на Шепетівщині, зокрема. Чи вивчали ви вже це питання? Скільки цих людей? І чи, до прикладу, до вас вже переїжджають, можливо, якісь підприємці, так? Які для них умови у вашому регіоні? Тобто, чи ви вивчали ось такі економічні вже можливості Шепетівщини? Ну, звичайно, ми з першого дня війни ми працюємо в даному напрямку, і в перші значить, наші переселенці, вони коли переїжджали вже, значить, в Шепетівський район, ми з ними спілкувалися, тому що ми постійно в тісному контакті були з головами громад, з керівним складом громад, постійно співпрацюємо, тому були в курсі усіх ситуацій, які відбувалися станом, ну, можна сказати, до сьогоднішнього дня орієнтуємося, що як відбувається. Також вели переговори з бізнесом, який готовий переїжджати в нашу Хмельницьку область. Деякі підприємства також підбирають відповідну інфраструктуру для свого бізнесу, для того, щоб перевести потужності. І такі напрацювання частково є, але, ну, стається так, що не завжди виходить швидко спрацювати, тому що ми знаємо, що ті люди, які хочуть переїхати, перевести свої підприємства, там якраз відбуваються військові дії, тому не завжди їм швидко виходить вчинити ті чи інші. Взагалі, можливо, зарано про це говорити, але я постійно питаю, тому що всі ми переконані у нашу перемогу. Про плани. Що плануєте? Як розвивати район? Взагалі, от як ваше бачення на майбутнє? Ну, в першу чергу можу прогарантувати підтримку і повну співпрацю щодо, що стосується адміністрації Хмельницької, тому що ми на сьогоднішній день відкриті, ми максимально працюємо на користь громади, користь району, області в цілому. Тому, звісно, щоденно робота відбувається, і про це потрібно дуже довго говорити. Нам, мабуть, ефіру не вистачить, і не один ефір для цього потрібно, щоб це все обговорити. Процеси відбуваються постійно. Постійно контролюємо, спілкуємося, підтримуємо. Що стосується Хмельницького району, як ви знаєте, я сьогодні офіційно третій день тільки знаходжусь на робочому місці, тому зараз проводяться ознайомчі процеси, відбуваються, і я думаю, в самий короткий період часу максимально спрацюємо, знайомимося з районом ближче. На даний момент працюємо над самими проблемними питаннями, а їх чимало. Тому працюємо над перемогою, щоденно будемо працювати над тим, щоб наближати нашу перемогу. А перемога буде обов'язково за нами, і ми в цьому впевнені, тому що за нами Бог. Дякую вам. Ну, вже про Хмельницький район питатиму наступного разу, коли ви вже повністю вивчите усі питання, ви тільки облаштовуєтеся на новій посаді, тому я вам бажаю успіхів у роботі і сподіваюся, дуже скоро побачимося у нашому ефірі з новими результатами позитивними. Дякую. До наступних зустрічей. Так, а ми продовжуємо наш ефір. Спекулюють та намагаються нажитися на війні. У Кам'янці-Подільському частина приватних перевізників громадського транспорту вирішила не виходити на маршрути. Аргументуються тим, що через підвищення цін
та дефіцит пального не мають змоги заправляти машини. Тим самим вимагають збільшити ціну на проїзд. Однак міський голова Михайло Посідко такої ініціативи не поділяє та закликає усіх повернутися до роботи. Кінця тижня, наступного тижня ситуація має трішки поліпшитись. У мене є інформація, що деяких навмисно сьогодні зранку не допускали до переведення, не дивлячись на можливість виїзду, але проведена була робота не виїжджати і саботувати роботу транспорту в нашому місті. Є така інформація, повірте, ця інформація буде доведена до відповідних правоохоронних органів. Тому що під час воєнного періоду такі дії є неприпустимі. У Хмельницькому відкривають більше садочків. Про це повідомили в департаменті освіти та науки. Наразі в місті працює 6. Їх відвідує сотня дітей – працівників критичної інфраструктури. Та попит великий, тому вирішили відновити роботу ще 3-4 дитсадків. Спершу орієнтувалися на дітвору підприємців. Врешті вирішили, що туди може ходити уся малеча з громади, чиї батьки знову працюють. Для цього вони мають подати до департаменту довідку про підтвердження, що повернулися до роботи. Першочергово ми орієнтувалися на працівників критичної інфраструктури, тому що розуміємо, бачимо, що дана категорія людей працює в період в умовах воєнного стану і розуміємо, що вони забезпечують діяльність і міста, і громади в цілому. Проаналізувавши, як розвиваються події в нашому місті, в Україні, ми бачимо, що ФОПи, підприємці, бізнес продовжує, дехто відновив свою роботу, дехто не призупинявся на певний проміжок часу, і ми розуміємо, що теж є потреба в даних категоріях, щоб ми забезпечили освітній процес для їхніх діток, коли вони перебувають на роботі. І ми зараз збираємо потребу серед і критичної інфраструктури, і працівників бізнесу для того, щоб зорієнтуватися, чи є потреба у відкритті ще додаткових садочків. Критерії є до всіх садочків. В першу чергу це безпека, безпечні умови. Тобто ми готуємось до того, що можуть бути повітряні тривоги, і ми бачимо, що останнім часом кількість їхня збільшується. Перша умова – це безпечне укриття, яке відповідає нормам для того, щоб діти могли безпечно з працівниками закладу там перебувати. Наступне ми формуємо списковий склад, тобто дивимося, наповнюємо групу відповідно до вікових особливостей діток. Далі ми наповнюємо заклад педагогічними кадрами, тому що це не тільки працівники того закладу, який буде відкритий, а це будуть працювати додатково педагогічні працівники з інших закладів, тому що ми розуміємо, що це не звичайні умови організації освітнього процесу, що в разі повітряної тривоги повинні швидше спрацювати, ніж в мирний час. Ми орієнтуємося зараз не тільки на критичну інфраструктуру, а взагалі на працюючу сферу, тобто ті, які офіційно працевлаштовані, вони виконують свої функціональні обов'язки, тобто вони працюють, мають підтверджуючі документи про те, що працевлаштовані. І відповідно ми по кількості так приблизно розраховуємо, це 3-4 садочка, тому що кількість бажаючих діток, які батьки хочуть, щоб дітки відвідували освітній заклад, відповідно перебували в садочку, в рази збільшується кількість. Особиста біда змусила допомагати іншим. У 2021 році уся Україна збирала гроші на лікування маленького Дмитрика, у якого виявили рідкісне генетичне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Після успішного лікування його батько Віталій Свічинський створив громадську організацію «Діти, ми встигнемо», аби допомагати іншим. Після початку повномасштабної війни волонтери об'єднання почали займатися евакуацією хворих малюків із місць, де тривають активні бойові дії. Першочергово рятують малечу з інвалідністю – та віком до 3 років. Їх разом із сім'ями безкоштовно переправляють у Західну Україну. За весь час роботи вдалося евакуювати вже більше 300 маленьких українців. 10 з них хворих на ЕСМА. Ми їздили на Схід, ми їздили в Харків, в Миколаїв і так далі. Усі прифронтові зони евакуйовували
таких дітей. Ми більше ніж 10 дітей зі СМА евакуювали з небезпечних зон, і вони наразі проходять лікування в європейських країнах. Це велика робота зроблена нашою командою. Хочу подякувати всім людям, які сьогодні, ризикуючи своїм життям, фактично їздять у фронтові точки, евакуйовують людей. В тому числі ми вже потім трансформувались і вирішили, що ми не тільки будемо евакуйовувати людей, однак і доставляти оці надважливі вантажі, про які говорили попередні спікери. Ми доставляємо фактично гуманітарні вантажі, а назад веземо евакуйованих людей. Такими були останні новини. Більше інформації шукайте на наших інформаційних сторінках у соцмережах. І не забувайте підписуватися на оновлення. Побачимося уже завтра. Слава Україні!